Зайшовши на сайт apps.ua, тернополяни можуть подивитись свої поточні нарахування за комунальні послуги, стан оплат, наявність субсидії, подати показники, оплатити послуги без комісії, відслідковувати історію оплат, а віднедавна також і історію показників. Все це є в особистому кабінеті, який має кожен власник квартири чи будинку. Для того, щоб в нього попасти, потрібно ввести спеціальний код, який присвоєний для кожної квартири. Цей код ви можете взяти з квитанції, яку ви отримаєте на Укрпошті чи в Ощадному банку. Але так як шрифт в даних квитанціях дуже мілкий, нами на сьогоднішній день роздруковані отакі квитанції, які будуть доставлені службами, котрі проводять обслуговування житлового фонду, а це ЖЕКи, а також головами ОСББ, які зараз створені для своїх мешканців, де буде більш чіткіше видно, що саме людина має зробити. В особистому кабінеті нещодавно запровадили додаткову функцію, аби тернополяни могли слідкувати, чи вдається їм економити. Історія показників. Чим актуальне дане питання? Це багато людей на сьогоднішній день проводили утеплення своїх квартир, приватних будинків. І щоб побачити ефект, чи дійсно це дало щось, ви можете порівняти витрати газу, скажімо, за попередній місяць 16-го року чи 15-го року, і тепер, і побачити, чи дійсно ваші витрати були корисними, тобто ваше утеплення дало якийсь результат. Відповідно, ви можете зараз більше зекономити, так як послуги дорожають, відповідно, чим тепліше, тим менше ви оплачуєте. Рубрика «Історія показників» відображає дані з січня 2010 року. Я думаю, що це буде дуже зручно мешканцям все-таки зайти, подивитися, як фактично в них проводиться оплата і що їм нараховують служби. Хочу зауважити, що з особистого кабінету ви також можете провести оплату даних послуг. Чим зручно проводити оплату даних послуг з кабінету, це тим, що ви оплачуєте без жодної додаткової комісії, включаючи послуги з газопостачання. При наявності будь-якої карточки, будь-якого банку, без жодної додаткової комісії, нажати кнопочку «Оплатити» і оплатити свої послуги. Зазначимо, користуватись особистим кабінетом можуть не лише мешканці міста. Ця інтернет-функція діє і на область.